Кримінальна відповідальність за невизнання Криму частиною України. Відповідний законопроект зареєстрований у парламенті як невідкладний. Автори ініціативи пояснюють, нині як ніколи є загроза реваншу проросійських сил, тому норми Кримінального кодексу слід деталізувати. Що світить порушникам і чи є шанси на ухвалення законопроекту ще цим складом парламенту, розкаже Олена Стецюк. Не визнаєш Крим українським – іди за грати. На строк від 3 до 5 років з конфіскацією майна. За заклики змінити межі території та державного устрою України в Кримінальному кодексі вже передбачена відповідальність. Однак формулювання слід уточнити словами «умисне невизнання належності Автономної Республіки Крим та міста Севастополя до території України». Голова Верховної Ради і співавтор законопроекту заявив – подали його зараз, бо реванш насувається. Темні часи надходять, тому що ми бачимо кожного дня, п'ята колона піднімає голову з усіх напрямків. Воно передбачає фактично продовження цієї законодавчої логіки, щоб всі ті, хто заперечують російську агресію, хто заперечують окупацію української території публічно, повинні нести кримінальну відповідальність. Вони фактично є агентами інформаційними країни-агресора Росії. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, нині така деталізація норми Кримінального кодексу щодо Криму не завадить. Я розумію авторів цього законопроєкту. Це для того, щоб уникнути, знаєте, от нашої такої дуже бурхливої політичної ситуації, коли дійсно в середині України є прямі агенти Москви, і вони намагаються розмити суверенітет української держави, коли говорять, що давайте будемо домовлятися з Росією вже на нових реаліях. Тобто виходить із того, що де-факто Росія контролює Крим. Де-факто. Але є в Україні сили, які готові це вже закріпити і де-юре. Парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності розгляне цей документ ще цього тижня, прогнозує спікер Андрій Парубій. Пояснює, законопроект є невідкладним і важливий для відбиття інформаційних атак РФ. Якщо набереться така кількість голосів зі сторони всіх парламентарів, такий закон також буде підтриманий. Він не добавить нового, але він зробить черговий акцент про те, що Крим український. Я думаю, що якщо ми не встигнемо ухвалити на цьому пленарному тижні, то в наступному ми зможемо його перевнести і підтримку він отримає. Депутати ще цієї Верховної Ради кажуть, кримінальну відповідальність за невизнання Криму частиною України підтримати готові. Але часу обмаль, тому головне, аби голосів проукраїнських депутатів вистачило у наступному скликанні парламенту. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТR.